Мовний закон у дії. Віднині всі інтернет-ресурси органів влади, ЗМІ, державних та комунальних підприємств, інтернет-магазини зобов'язані мати основну версію застосунку українською мовою. Також всі комп'ютерні програми, які встановлюють на товарах, що реалізовують в Україні, повинні мати українськомовний інтерфейс. За невиконання цих норм передбачений штраф. Спочатку порушника попередять та дадуть змогу виправитися. А вже після повторного недотримання вимог штрафуватимуть на суму від 3400 до 7500 гривень. Про порушення закону можуть сповіщати самі громадяни, оформивши онлайн-скаргу на сайті мовного омбудсмена.